Подержіть, пожалуйста. Отак. Надо ж одної держати. Ні, подержите. Все включено? Кнопочку нажимаєте? Так, виконуючому... Тримати кнопку надо? Тримати надо? Виконуючому обов'язки президента України, голові Верховної Ради України Турчинову, прем'єр-міністру України Яценюку. Шановна влада України, ми представники громадян України, захисників вітчизни та постраждалих, що були в атомному пеклі техногенної катастрофи планетарного масштабу на Чорнобильській АЕС на протязі 2 десятиліть з кожною зміною влади змушені відстоювати своє право на життя. Закон України 796-12 від 28 лютого 1991 року про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, враховує положення Віденської конвенції про цивільну відповідальність за ядерну шкоду від 21 травня 1963 року. Конвенції 63-го написано. Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод від 20 березня 1952 року. Конвенції про права інвалідів від 13 грудня 2006 року. Цим законом держава Україна взяла на себе відповідальність за завдану шкоду постраждалим громадянам і зобов'язалась відшкодувати їм за пошкодження здоров'я, за втрату працездатності, за втрату годувальника. Прийняття Кабінетом міністрів України постанови 1210 про підвищення рівня соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи від 23 листопада 2011 року не лише змінило розміри пенсій, але й ускладнило їх розрахунки. Ця постанова прямо порушує права таких постраждалих від Чорнобильської катастрофи, як ліквідатори з числа солдатів строкової служби, військовозобов'язаних, військовослужбовців, громадяни, які були евакуйовані з зони відчуження, громадяни, які були відселені з зони безумовного обов'язкового відселення. Внаслідок прийняття цієї постанови Кабінету міністрів України накрила хвиля акцій протесту чорнобильців, які тривають вже більше як 2 роки. 9 квітня 2014 року біля будинку Кабінету міністрів України розпочалась безстрокова мирна акція протесту громадських організацій чорнобильців, що опікуються соціальним захистом постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. За результатами засідань робочої групи, утвореної в ході конструктивного діалогу громадськості з представниками влади, 23 квітня у Міністерстві соціальної політики був підготовлений та надісланий для відповідного погодження проєкт постанови Кабінету міністрів стосовно підвищення пенсійного забезпечення інвалідів-чорнобильців шляхом внесення змін до пункту 12 порядку обчислення пенсій особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, щодо збільшення мінімального розміру пенсійної виплати окремим категоріям громадян. На теперішній час на своїх засіданнях Кабінет міністрів України вказаний проєкт постанови уряду досі не прийняв. Враховуючи бездіяльність виконавчої, законодавчої та президентської гілок влади щодо відновлення прав постраждалих від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС на державні соціальні гарантії, зокрема пенсії по інвалідності, грубо попрані попередньою злочинною владою. Ми вимагаємо, перше, негайно розпочати виконання чинних та конституційних положень статті 50, частини 4 статті 54, статті 67 Закону України про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи 796-12 у редакції від 06.06.1996 року шляхом поетапного підвищення пенсій інвалідам-чорнобильців до розмірів, встановлених частиною 4
статті 54 та статті 50 вказаного закону. Друге. Невідкладно розглянути та прийняти постанову Кабінету міністрів України стосовно підвищення пенсійного забезпечення інвалідів-чорнобильців шляхом внесення змін до пункту 12 порядку обчислення пенсії особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, щодо збільшення мінімального розміру пенсійної виплати окремим інвалідам, проєкт якої був підготовлений у Міністерстві соціальної політики України 23 квітня 2014 року та надісланий для відповідного погодження. У разі ігнорування вимог ми змушені будемо будь-яким законним способом захищати свої права, гарантовані Конституцією України. Підписи: Шевчук, Гайдак, Сердюк, Білоєнко, Гончаров, Дерев'янки. У мене запитання, а чому не звучить 4 і 5? Алло, це запитання до робочої групи.